Не можна. Да. Ну, кажи, що ти хочеш. Кажи, що ти хочеш. Кажи. Може, я тобі дам. Чібо. Кажи, що ти хочеш. Кажи. Куди ти? Ану назад. Да. Не можна на стіл лізти. Ти попроси, кажи, що ти хочеш. Їсти хочеш? Угу. А банана будеш їсти? Чібо. Чібо. Банана будеш їсти? Будеш банана їсти? На. Чіба, на ще банана. На, на. Ух ти, бананова душа яка. Вітаю всіх! Дивіться інші цікаві фільми та відео на моєму каналі на різні теми та про Україну. Всі фото та відеокадри авторські, тобто мої. Жодних нарізок з інтернету. Дивіться, підписуйтесь, розповсюджуйте в ваших соціальних мережах та отримуйте приємні враження від моїх фільмів. І не забувайте вподобайку. Всім удачі!